У ротонді міського саду розпочався новий сезон концертів, які проходять за ініціативи та підтримки почесного громадянина Одеси, народного депутата України Сергія Ківалова. У рамках соціального проєкту студенти Одеської юрокадемії та Міжнародного гуманітарного університету традиційно радують містян та туристів піснями про Південну Пальміру. Самые сильные и самые талантливые, они всегда начинают именно здесь. Вот за спиной у меня ротонда, они приходят и поют. Я приводил пример, еще раз хочу подчеркнуть, Игоря Нищенко 5 лет здесь пел, веселил, поднимал настроение одесситам и гостям. И сегодня, закончив Национальный университет юридической академии, стал солистом Венской оперы. Біля ротонди, як завжди, багатолюдно. Послухати пісні про рідне місто зібралися сотні одеситів. Кажуть, на відкриття сезону концертів чекали з великим нетерпінням. Дуже добре. Головне, що чисто одеська мелодія. Вони відрізняються від всіх інших. Всю зиму ждали цього прекрасного дня. Ми живемо цим. Ми дуже благодарні Сергію Васильовичу Ківалову, що він організовує нам такий відпочинок. Мишка, а это значит, что не страшны тебе ни горе, ни беда. Ведь ты моряк, Мишка, моряк не плачет и не теряет бодрость духа никогда. Енергійні та ліричні пісні створюють дивовижну атмосферу, кажуть одесити. Про прилину біля моря написано і виконано тисячі пісень, їх кількість постійно зростає. Адже з'являються нові талановиті поети, які створюють авторські пісні про Одесу. Не тільки я одна, але всі наші постійні одеситки, навіть і приїжджі, дуже довольні вот цим концертним виступленням. Все плохое уходить. И какой-то оптимизм, какая-то радость, понимаете, ну, новая жизнь просто. Я, значит, развиваю свои мысли, вот, и все свое тело, чтобы не болеть, чтобы не хромать, как говорят. И вот эти танцы нас величают, пенсионеров. Ініціатор проєкту зазначає, що головна задача не тільки зберегти велику спадщину одеських пісень, а й виховати підростаюче покоління справжніми патріотами рідного міста та країни. Щосуботи цілими сім'ями одесити приїжджають з усіх районів до міського саду, з чудовим настроєм танцюють і радіють. Сергій Ківалов запрошує усіх приєднуватися до таких концертів. Дорогі одесити, я приглашаю вас кожну суботу в 19 часов на ротонду, і ви услышите талантливую молодежь, студентов Национального университета Одесской юридической академии и Международного гуманитарного университета. Они с душой будут исполнять песни об Одессе. Приходите, и вы убедитесь, что лучшие песни исполняются именно здесь. Зазначимо, що наразі проходять відбіркові етапи до щорічного вокального конкурсу «Пою о тебе я, Одеса моя», фінал якого, за традицією, пройде 2 вересня у День міста. Крім того, триває підготовка до ще одного конкурсу «Пісні біля моря», фінал якого пройде у Затоці. Нагадаємо, в минулому сезоні у журі конкурсу виступала зірка української естради Наталія Валевська, випускниця Київського інституту інтелектуальної власності Одеської юридичної академії та аспірантка університету.